Так, значить, короткий огляд FPV-монітора на частоти 1,2 ГГц. Ці кладемо в сторону. Так, представляю собою такий чемодан із ось такою потужкою, яка виймається. От. Що важливо, виймається вона для того, щоб було зручно розмотувати ось цей дріт. Зараз ми ось цей дріт розмотаємо. Перед цим викладаємо акумулятор і антенну. От. Ось, витягуємо монітор. Це можна відкласти в сторону. Антенна накручується на ось такий приймач. Ось, і з допомогою вудилища от, її можна десь сховати у кроні дерев. З іншого боку маємо ось такий монітор з таким захистом. І тут є коротка інструкція. От, підключаємо цей монітор до живлення. І з допомогою цієї кнопочки перемикаємо канали. Зараз включимо джерело сигналу 1,2. От, і шукаємо наше відео. Ось наше відео. Зауважити потрібно, що тут є два відеовходи, вони перемикаються ось цією кнопкою. І якщо ви перемкнете на AV2, то ви відео відповідно не знайдете. Вам треба пам'ятати, що ви працюєте з відеовходом AV1. Використовуються два види відеоприймачів. Це Ready to Sky, а це MATEC. Є різниця між перемиканням каналів. Для того, щоб почати перемикання каналів у приймачі MATEC, потрібно натиснути кнопку і потримати 3 секунди натисненою, а потім можна перемикати канали. А тут ми просто перемикаємо канали, натискаючи на кнопку. MATEC для переключення каналів має одну особливість. Натискаємо і утримує кнопку 3 секунди, після чого можна перемикати канали. В Ready to Sky просто тиснете кнопку і перемикаєте. От зараз би в Ready to Sky ви перемикали канали. Тут треба утримати 3 секунди і потім почати перемикати. Все.